Якщо ні, то я попрошу пані Людмилу на сам кінець, так само, як вчора, на зустрічі в бібліотеці на Миколайчука, розповісти про Львів. Бо хто читав книжку «Прозорі жінки», то, напевно, звернув увагу на це оповідання чи новелу «Love Story», де Львів виступає як коханець, як коханий, можливо. От, і це оповідання викликало теж дуже неоднозначні реакції, тому що, принаймні, ну, багато хто з львів'ян, ну, в кожному разі я і Олександр Ковальчук тут присутній, точно ми знаємо різні сторони Львова. От, але, тим не менше, у вас він постає таким дуже піднесеним і дуже чудовим. Чи змінився ваш Львів від часів юності до тепер? Чим Львів вас дивує, чим він вас дратує, чи чим він вас захоплює? Які у вас враження? Дякую. Ну, звичайно, Львів захоплює. І я дуже насторожено ставлюся до якихось зусиль зруйнувати мою романтичну візію Львова, бачення романтичне моє. Хоча я, ну, не так, що вже в мене очі замилені, що я не бачу багатьох речей. І мене дратує, ну, наприклад, ось дратує, що це Львів чи не Львів. Я мешкаю зараз в готелі Львів. Я прийшла на сніданок. І в цей час, коли йде війна, Росія воює з нами, я чую якусь там російську попсу. Ну, це мене зразу нервує. Я досі борюся в Києві, як тільки можу, розумієте, на різних рівнях. Мене це просто дратує. І це якась така... Я, звичайно, я не почала їсти, поки я не пішла, не попросила, щоб змінили цю. Принаймні, в моїй присутності, не знаю, що там далі буде. Вони мені можуть сказати, що ми для публіки, яка тут перебуває тепер в готелі, це не є львів'яни. Ну, яке це має значення? Навпаки, я їду в Чехію, чую чеські пісні. Я приїжджаю в Францію, чую французькі пісні. Я їду в Німеччину, чую німецькі пісні. Розумієте, природно, це є теж пізнання моє тієї країни і якихось вібрацій її. А тут ось це триває. Ну, я вже мовчу про ці наші дороги і тротуари, це воно таке загальноукраїнське, і коли воно закінчиться, я навіть не знаю. Але, знаєте, про Львів мене є не тільки в цій книжці «Прозорі жінки». Тут у цій попередній книжці львівського ж видавництва «Срібне слово» є таке, є новела про сихів, про дерев'яну сихівську церкву, яку я справді дуже довго шукала, але тут в мене не я, звичайно, героїня, в мене тут родички, одна з яких з-під Львова, по-моєму, вона в мене з Бродів, а інша жінка, друга жінка, вона родичка, яка приїхала з Америки. Вони перебувають, ці дві жінки, в різних, так би мовити, соціальних статусах і фінансових ситуаціях. І от як вони, шукаючи цю церкву, бо це є бажання цієї приїжджої діаспорної пані, як вони, шукаючи цю церкву, я намагалася передати, ну, хід думок і переживань кожної, розумієте, коливання оце їхнього настрою. От. І, звичайно, я розумію, що тільки туристичний Львів, тільки вивіска – це занадто мало для такого інтелектуального центру. То розвиток, я не знаю, IT-технологій і промислового виробництва і так далі – це є завдання і справа самих львів'ян якось впливати. Впливати на своїх на свої еліти. І бачите, от зараз я була в Тернополі, потім була у Франківську, тепер приїхала до Львова. І я вже бачу, це ми ж живемо від виборів до виборів. І це мене теж дратує, оці, розумієте, наліплені кругом ці гасла, і вже тут бігом ця якась партія, одна, друга, третя, там, і все це, я розумію, це різні личини одного того самого. От. І мене це дратує, хоч би де я була, чи в Києві, чи тут у Львові, тобто черговий раз з нас роблять лохів, і на прикладі Львова я вже бачу те, що і вас, львів'ян, як і нас, киян, черговий раз збираються. А наше завдання, я завжди собі думала, от коли я йшла перші дні навіть Майдану,
вже теперішнього нашого того Майдану Кривавого, я ще до того смертевбивства йшла і собі казала, тепер ми стали інші, тепер ми їм не дамо спуску, тепер наше завдання виробити, ну, знаєте, є таке гарне настанова, що немає ніде в світі добрих, гарних політиків, є тільки політики контрольовані народом, а чи не контрольовані. У нас ніяк ми не виробимо того тих важелів впливу, щоб вони нас боялися, справді боялися. От. А ми все з ними, а ми все чекаємо доброго Бога, доброго царя, ах, такого хорошого. Та поки система як така існує, то вкинуте прекрасне яблуко у діжко з кислою капустою буде так само кислим, та й годі. От наше завдання виробити ці механізми впливу на них, щоб вони знали, що вони найняті нами, а в нас досі цього немає. Це просто, ну, це не може не дратувати, чи повторю, у Львові, чи в Києві, чи буде. А взагалі, от Львів – це те місто, куди я намагаюся приїздити, ну, тихенько, навіть щоб ніхто не знав, бо я маю з ним побути наодинці. І я ще вважаю, що я ще не побула зі Львовом наодинці, бо я ще не ходила сама по вулицях, отак, куди очі світять. Бажано ще заблукати і не знати, куди ти потрапила, а потім уже у крайньому випадку подивитися на карту. Ось так.